Я понял, а теперь у нас есть два юридических райдага. Привет. Привет, Эдик. Скажи, что ты думаешь про сегодняшний день на свой день рождения? Отличный день рождения. Ти будеш пражський торт їсти, чи два пражських торта? Буду пражський торт їсти. А чому не два? Можна мені на день рождения зняти Муженка з должности, наконец-то, щоб він не творив чудес? Стараємося. А то у нас то і лавайський котел, то руки в кайдару, ще куди-то приложити, там, розпределення денег, там, 6-2... 6-5-2, понимаешь? Вот так и живем.